вечір. Якою була інформаційна картина у регіоні, розкажемо протягом 20 хвилин. Жестовий супровід Галина Абраменко. Про події дня – коротко. Знешкоджували у річці, як рятувальники очищали Дніпро від небезпечних предметів. Безпечно для наших водолазів. Компенсація за зруйноване житло. Як це діє на практиці? Є відповідний розділ, де люди також можуть залишати інформацію. Жінка зі Сталі, як мати азовця, чекає на тіло свого сина. Вони робили все для того, щоб захистити людей там. У Черкасах під водою сьогодні ліквідували вибухонебезпечний предмет. Виявили його поблизу річпорту. Як розповів начальник головного управління ДСНС області Андрій Даник, переміщувати знахідку було небезпечно, тож знешкоджували безпосередньо у річці. Як все відбувалося, бачила і наша Тетяна Недбайло. Вибухонебезпечний предмет знаходять у річці Дніпро, у Черкасах. Аби його знешкодити, залучають понад 20 рятувальників і 6 плавзасобів. Команда надзвичайників та поліції на воді, а за вибухонебезпечною знахідкою стежать завдяки дрону на глибині 5 метрів. Така підводна пташка полегшує роботу, каже начальник відділення безпілотних літальних апаратів Микола Клименко. Це відео, фото записується на флеш-карту, яка знаходиться на самому дроні. Довжина кабеля 100 метрів, незалежно від глибини, тобто від достатньо самого кабеля, в принципі, для всіх робот. Також він може працювати в солоній воді. Це, звичайно, безпечно для наших водолазів, тому що сам предмет може здетонувати в будь-який момент. Діставати підозрілий предмет з дна річки не поспішають. Щоб оцінити загрозу, необхідно провести ідентифікацію вибухонебезпечного предмета, передали точку нашим рятувальникам. Переміщати знайдене не можна, тому знешкоджують на місці. Закладають вибухівку, від'їжджають на безпечну відстань і підривають. У Дніпрі плавав уламок ракети, яку росіяни скерували в Черкаси цьогоріч, говорить начальник головного управління ДСНС області Андрій Даник. Чому ми не стали його транспортувати? Це, по-перше, вибухонебезпечний предмет першої категорії, тобто він небезпечний. По-друге, в ракетах використовується рідке ракетне паливо, яке саме по собі дуже токсична речовина. Акваторію річки постійно інспектують, додає чоловік, але бути певними в безпеці нині не можна. Тому що міняється швидкість вітру, міняється течія, і ділянка, на якій ми сьогодні працювали, і вона чиста, через декілька днів може бути знову потенційно небезпечна. За останні півроку під водою на Черкащині знешкодили понад 200 вибухонебезпечних предметів, ще 30 тисяч – на суші. На початку війни саме Черкащина, саме Уманський район, була найбільш постраждала від влучень російського окупанта. Наразі завдяки нашим надзвичайникам, службі надзвичайних ситуацій, проведено розмінування більше 30 тисяч боєприпасів різного характеру. Це і снаряди, це і ракети 122-мм від Градів. І ми знаємо, що перехід до мирного життя відбудеться тільки тоді, коли кожен снаряд буде розміновано. Якщо ви виявляєте підозрілі предмети у воді або на суші, рятувальники радять відразу звертатися до ДСНС. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. 60% закладів освіти Черкащини мають рекомендовані укриття. Ще майже у 400 тривають ремонтні роботи. Готовність кожного приміщення до навчання офлайн перевіряє спеціальна комісія. Вона інспектує школи, садочки, училища, коледжі та університети. Передусім дбають про безпеку та комфорт, розповів очільник області Ігор Табурець. Нами проводиться робота на рівні Міністерства освіти нашому і науки, на рівні місцевих адміністрацій і безпосередньо з педагогічними колективами, задля того, щоб готовність була максимальна до 1 вересня. Відповідні комісії закінчили свою роботу. Окрім того, дуже приємно, що серед переселенців ми маємо вже 3400 діточок, які подалися для навчання, і вони теж будуть
природньо введені в колективи і будуть займатися теж в системі офлайн, уже навчаючись на Черкащині. Згарища, купи цегли та бетонні уламки. Війна позбавила тисячі українців житла. Серед таких – героїня нашого наступного сюжету Лілія Мазенко. До Черкас жінка приїхала із Маріуполя. Говорить, її будинок тепер лише у пам'яті та кількох світлинах на телефоні. Чи варто їй сподіватися на компенсацію? Та як владнати квартирне питання, з'ясовувала Марія Гаврилян. Літали літаки, вони били, стріляли, бомби. Таким Лілія Мазенко запам'ятала останні місяці свого життя колись в курортному Маріуполі. Під її будинку, каже, лишилася купа обгорілої цегли. От такий от тут вид на город відкривається з висоти птичого польоту. Наш 10-поверховий будинок був знищений, зруйнований. Даже наш під'їзд був повністю впав з першого по 10-й етаж. Цього під'їзду вже геть немає. У середині червня Лілія разом із батьками, сином-підлітком та двома котами поїхала до Черкас. Тут знайшли прихисток у свого родича. Ходьте, ось мій кіт один, якого ми спасли. Нині усі гуртом живуть в одній кімнаті. Після 2 місяців, проведених у підвалах під обстрілами, жінка вдячна і цьому. Проте, говорить, помешкання затісне, бракує елементарних зручностей. Піч, і то вона вже старенька, там одна конфорка тільки робить і все, більш нічого. І помити посуд теж не можна, і кухонний гарнітур немає, де їжу там приготовити. Винаймати квартиру у Черкасах родині не по кишені, тому Лілія вивчає питання компенсації за зруйноване майно. Один із варіантів, які пропонує держава – фіксація пошкоджень через дію. Власне, в додатку дії є відповідний розділ, де люди також можуть залишати інформацію, надавати певні документи, докази про те, що їхнє майно знищено або пошкоджено. Після того, як інформація в дії заноситься, на території, де було розташовано, власне, це майно, повинні бути створені комісії при органах місцевої влади, які будуть визначати ступені пошкодження і потім робити відповідні висновки. Єдина проблема, говорить правозахисник, що подібні комісії можуть створювати лише на деокупованих територіях. Та й базовий закон, яким регулюватимуть порядок компенсації збитків за руйнацію приватного майна, ще не ухвалений, додає Тарас Щербатюк. Натомість плече допомоги підставляють міжнародні організації, які вже почали надавати грошову допомогу на відбудову зруйнованого житла. Тут можна говорити вже про Чернігівську область, де досить, і про Сумську область, де досить багато деокупованих уже територій, і там вже міжнародні інституції заходять туди і вже проводять власне такі роботи. Аби вирішити квартирне питання внутрішньопереміщених осіб, в Офісі Президента готують проекти будівництва тимчасового житла. Про це прозвітував заступник голови Офісу Президента Кирило Тимошенко. Зокрема, планують звести 5-поверхівки у 16 регіонах України за 5-6 місяців. По 2 тисячі квартир у кожному. Поки що проєкт існує тільки на папері, проте Лілія вже почала збирати необхідні документи. Під лежачий камінь вода не тече, тому я і звертаюся, бо всі двері стукаю, може хто відкриє. Марія Гаврилян, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Вона вчиться жити без сина і всіх бійців називає своїми дітьми. Мати азовця Анна Дерев'янко про таких, як сама, каже, жінки зі сталі. Її син Олександр з позивним Адамс загинув у квітні в Маріуполі. Нині вона здала аналіз ДНК та чекає тіло свого воїна. Це цикл матеріалів, присвячених нашій незалежності та тим, хто її відстоює. Що надає сил триматися матерям, які втратили синів? У сюжеті Тетяни Реви. Як він загинув, я знаю, я відчула. Я померла в Маріуполі в місті з ним. Це Анна Дерев'янко, і зараз вона вчиться жити наново. Бо я йому пообіцяла. Бо я йому просто пообіцяла. Крок за кроком, каже, знову звикає дихати. Без сина, але зі спогадами про нього. І посміхається, як тільки дістає з наплічника його рукавиці. Це його останні боксерські перчатки. Боротьба, футбол, робота з дітьми. Саша хотів бути незалежним, говорить Анна. Як пророча фотографія, 9 клас. Саша ніколи не планував бути військовим, але на цій фотографії вони
підставили його саме до військового. З мамою Адамса зустрічаємося в Амбросхабі. Тут син, каже, часто бував. Завжди він, коли приїздив до Черкас, вже коли мешкав у Києві, він приїздив, він завжди сюди заходив. Тут всі були його друзі. Далі Анін будинок. У цих коробках половина життя сина. Це те найцінніше, що він встиг передати з Маріуполя. Комп'ютер, одяг, футболки з підписами та дитячі малюнки. Це останні речі, які він встиг скинути, скажімо так, в сумку перед 24 числом. Повномасштабна війна Олександра Дерев'янка застала в Маріуполі. Він був навідником броньованої машини. Вони робили все для того, щоб захистити людей там. Ну, це було неможливо. Тому що коли кожні 10 хвилин падають бомби і гине слідуюча людина, це психологічно дуже важко. На розмову із рідними 30 секунд. Два питання. Його цікавило, чи стоїть Київ, чи хлопці втримали Київ. І чи в нас все в порядку. Олександр Дерев'янко загинув 5 квітня. Він прикривав відхід військових з оточення ворога. Він хотів, щоб ми тут на Черкащині були в безпеці, щоб сюди не прийшов ворог, щоб ми не були в окупації. Вони себе називають жінками зі сталі, бо, каже, пообіцяли бути сильними. Мамами, дружинами, сестрами, всі, чиїх близьких забрала війна. Ми стараємося згрупуватися, якось одна одну підтримати, тому що, на жаль, ми втратили багато наших дітей. І ті діти, що зараз в полоні, вони теж наші діти. Їх двох матерів-азовців, Адамса та Арса, ця втрата здружила. Обоє зробили тату з обличчями своїх синів та останніми СМС. Він мені написав, що я пам'ятала, що він завжди в моїй голові і що це саме найважливіше. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Вже у понеділок розкажемо про найменшого волонтера Черкас. Поки його тато на війні, він разом з мамою на підмозі у волонтерському центрі. Більше тисячі ковдр та подушок пошили волонтери Комітету самоорганізації населення «Дніпровський» за період повномасштабного вторгнення. Як розповіла його керівниця Любов Здоровенко, нині тканина і синтепон закінчуються, а потреби не зменшуються. З чого шиють та чого потребують найбільше, розповість Тетяна Зозуля. Вимірює та вирізає потрібні розміри для майбутньої ковдри волонтерка Галина Курч. Говорить, матеріалу катастрофічно бракує. Щоб малася велике вирізати, віддати, ми з кусочків, оце, наприклад, мебельна ткань, ось у дивіться така, але не дуже товста. Пошиті заготовки принесла і Ольга Дернова. Каже, працювала над ними вдома. Тут вже ж дуже такої важкої роботи немає, тут по розміру 2 на 1,5 тканина така. Ну, вшивала де кусочки якісь, щоб... Щоб той розмір зробити. Всередину ковдри вкладають синтепон. Його також шивають по шматочках, розповідає Лідія Кадуха. Оцей синтепон, ну який є потовще, щоб він був чуть-чуть, тому що на одіяла треба, щоб він були вони теплішими. Ну і ми їх підбираємо. Такою злагодженою компанією вже виготовили більше тисячі ковдр, говорить Ольга Захаржевська. І воїнам треба у теплиці трошки укритися чим-небудь, щоб тепло було. І переселенцям треба чимось укритися. То потреба зараз особливо. В іншій кімнаті шиє наволочки Катерина Чорногал. Каже, робота не складна, але важлива. Все, що дають, я шию. Щоб було мирне небо. Більше я нічого не хочу. Мирне небо і все. А смотрите, як гинуть люди, я не можу на це дивитися. Здесь я відвлеклася. І таких подушок виготовляють до півсотні щодня, говорить волонтерка Валентина Антонівна. Ну, нам заготовки роблять наволочки. Беремо синтепон, підпушуємо, залажуємо його так в подушечку. Після того, як уже ми заложили, у нас оця дирочка, ми зашиваємо вручну. А це ще наплечники, такі теж набиваємо. Ковдрою, пошитою волонтерками, тепер користується і переселенка з Краматорська Алла Єфремова. Каже, здивована таким умінням черкащанок виконувати будь-яке їхнє прохання.
Я вот прислушиваюсь, они всем стараются помочь. Тут тебе где-то что-то может кому-то даже подстрочить. И очень доброжелательны, хорошо к людям относятся. Продовжують у комітеті плести і сітки, тому і для них потрібна тканина, аби забезпечувати потреби військових. Працюємо, тому що знаємо, що треба. І ще отут. Якось, ну, душа болить за наших хлопців. Роботи додалося, розповідає голова комітету Любов Здоровенко, а потреби постійно оновлюються. У нас дуже пішло переселенці, які йдуть до нас по постіль, по ковдри і по подушки. Також вони дуже просять каструлі, сковорідки. І я звертаюся до наших небайдужих мешканців, які ще в кого, може, що-то там хай передивляться. І, якщо є можливість, принесуть. Чому така потреба? Тому що вони жили в гуртожитках у навчальних закладів, а зараз їх виселяють, вони шукають квартири масово. І, ну, потреби в них дуже великі. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Кошики з яблуками, виноградом, сливами та медом несли сьогодні черкасці до Свято-Троїцького кафедрального собору з нагоди свята Преображення Господнього. Після служби у храмі відбулося освячення і тривало увесь день. Тому скупчення людей вдалося уникнути, розповів митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн. В народі цей день називають яблучним спасом або другим спасом. Втім, розповів владика, це неправильно. В цей день ми відзначаємо не яблучний спас, а Преображення Господнє. Так само, як нема медового спасу. Я нашим парафіянам намагаюся кожного разу це довести, щоб оця ритуальність не затьмарила і не заслонила від нашого розуму справжній образ сина, справжнього Сина Божого. І щоб ми в цей час думали про Господа Ісуса Христа, а не про яблука, не про мед, ні про що. Ми кожного року ходимо, і це, ну, це наше, це ми його виростили. Треба освятити, бо сьогодні такий світлий праздник, гарний, такий наш праздник, український. Свято запасів, свято благодаті. Дитина любить ходити дуже, тому ходимо. Свято – це є свято. Це, я вважаю, що це і в душі повинно бути воно, не тільки отак от. Але ж, ну, війна, все одно, бачите, люди приходять, люди йдуть до Бога, до церкви. Це свято означає, що ми усі будемо Бога просити, щоб був урожай на слідуючий год. І щоб все у нас було добре. Стріляну вишиванку створювали сьогодні дружини військових разом із майстринями у галереї народного мистецтва. Тканину поєднали із уламками градів. Далі сорочку покажуть у художньому музеї та спробують продати на аукціоні, розповіла волонтерка Юлія Баранько. Каже, все це заради українських військових. Як створювали оберіг, бачила Тетяна Рева. Це уламки ворожих ракет з фронту та ті, які схибили. Вони полетіли повз і не принесли жодних проблем воїнам. Тепер це символ захисту, каже волонтерка доброчинного фонду «Черкаси Чайка» Юлія Баранько. Це спільна ідея нашого фонду. Ми звернулися до пані Ольги з нею, вона підтримала. Звернулися до дружин військових, вони теж радо підтримали. Частинки градів сьогодні поєднають із вишитою сорочкою. Це буде стріляна вишиванка, говорить майстриня Ольга Мартинова. Щоб не було інших розстріляних людей, життів, сорочок, рушників, хатів, щоб врешті була Україна. Ось ці дружини та сестри військових сьогодні пришиватимуть уламки. Анна розповідає, організатори запропонували прийти, і вона не змогла відмовити. Вкласти свою любов, свою повагу до військових. Так само говорить іще одна дружина військового Анна. Болить все ж таке серце за Україну, за чоловіка. І так якось трішки стає рідніше на душі, спокійніше, коли ти вкладаєш в щось таке символічне. Червоними нитками майстриня Наталія Крамна-Таран зшиває тканину та метал. Каже, подих перехоплює, бо раніше такого робити не доводилося. Сподіваємося на мир, звичайно, і на найшвидшу нашу перемогу. Так як вона ось вишита, то символіка вишивки, взагалі вся символіка українська народна, вона тільки на позитив. Стібок за стібком, і ось на білій сорочці три уламки ракети. Дуже тривожно. Добре, що вони саме
ці осколки не принесли ніякого горя нікому. А тепер найголовніше, щоб така сорочка допомогла військовим, говорить Юлія Баранько. Далі буде презентація цієї стріляної вишиванки в художньому музеї нашому. І на початку вересня ми плануємо продати її з аукціону разом з іншими дуже цікавими лотами, про які зараз не будемо говорити, нехай це буде сюрпризом. І всі виручені гроші ми витратимо на дієвий захист для наших військових на передовій. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Такі новини встигаємо вам розповісти. Більше інформації на нашому сайті та у соцмережах. А от яких сюрпризів чекати від погоди, розкажуть черкаські синоптики. За прогнозом синоптиків, вихідними по Черкаській області мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів. Вдень короткочасний дощ, гроза. Вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 13-18 градусів тепла. Вдень 22-27. По місту Черкаси мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів. Вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 15-17 градусів тепла, в день 25-27.